не впорався з кермуванням і з'їхав у кювет. Минулої ночі на Буковині трапилось ДТП, в якій постраждали двоє чоловіків із села Погорілівка. У межах села Васлоївці 42-річний водій автівки «Кія» з'їхав з дороги і допустив перекидання машини. Лікарі діагностували у кермувальника перелом гомілки, а у 25-річного пасажира – травми голови. Чоловіків госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.